Роботи з утеплення фасадів у дитячому садку «Сонечко» в Першотравневому, заплановані на поточний рік, майже добігають кінця. Як зазначив голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі, окрім теплоізоляційних заходів, тривають ще й внутрішні роботи. Одну групу «Сіверна сторона» вже приближається к концу, її вже второй раз спаклюють, ґрунтують і будуть готові під покраску. Вторая часть, яка там виходить на сіверну сторону дітської групи, вже більше половини стін заложена кам'яною плитою для підготовки. За словами Валерія Стоїлакі, на завершення запланованого обсягу фасадних робіт необхідно ще приблизно півтора тижні. Наступного року проведуть утеплення інших стін та їх реставрацію. Стосовно внутрішніх робіт, то тут теж, як то кажуть, праця кипить повним ходом. Продовжує Валерій Стоїлакі, голова Визирської сільради. А внутрі ми робимо капітальний ремонт групи дзвіночок, там буде повністю мінятися вся плітка. В туалетах половая плитка будет тоже меняться, будут меняться двери, будут ставиться новые двери, будет перешпаклеваться стены, линолеум будет стелиться. Это будет полный капитальный ремонт этой группы. Завершення цих робіт очікують вже за два тижні. Як каже вихователь середньої групи Катерина Новіткевич, весь колектив радіє з того приводу, що найближчим часом умови перебування у закладі як вихователів, так і діточок значно покращаться. Раніше північна сторона була прохолодна, а зараз з утепленням надіємося, що буде тепліше. Є ще одна приємна новина для всіх мешканців Першотравневого. На площі біля місцевого будинку культури з'явилися додаткові лавочки та урни. У найближчих планах місцевої влади влаштувати тут щотижневі концерти творчих колективів.